Скрізь є життя, але потрібно буде зустрітися зі смертю і вшанувати її. Не бійся цього. Джедай. Асока – це джедай. Від творців «Війн клонів» та «Бракованої партії» – 6 короткометражок. Найкращий спосіб захистити тебе – це навчити тебе, як захищатись самій. Майстер Дуку, я прагну привнести мир та порядок у галактику. Вчителю, стійте! Існує тільки один шлях, щоб здобути перемогу, мій падаван. Знову! Знову! Дуку, відступи! 26 жовтня. В озвучці колодій трейлерів. Я втомилася битися. Я попереджав їх про насування темряви. Будемо сподіватися, що це навчання окупиться з лихвою. І ким ти можеш бути? Зоряні війни, джедайські казки –